у нас кошечка. Тут що у нас їжачок прийшов, так? Да? А, їжачок чекає вечері, бачите? І котик он. Новий котик. Він вже приходив кілька разів, цей котик. А їжачок теж підчікує, щоб вже котики поїли. А тут команда наша вечеряє. І там вечеряє на припічку. У нас гарна тут сьогодні команда. Всім хватило їжі, коробочок, кашки. Все, їжте, їжте, гадя.